Від самого початку свого правління Путін та його прибічники недвозначно дали зрозуміти, що не терпітимуть незалежної вільної журналістики в Росії. Знищували цілі редакції, як то захоплення телеканалу НТВ чи введення цензури в відомостях, так і розправлялися з окремими журналістами, наприклад, напади на Юлію Латиніну чи фабрикування справи проти Івана Голунова. Однак тепер російська репресивна машина виходить на новий рівень. Путін вже домігся вічного правління, а відтак у нього немає потреби озиратися на громадську думку. Тому силовикам віддали команду ФАС. Зранку 7 липня біля свого будинку співробітники ФСБ затримали Івана Сафронова. Це доволі відомий російський журналіст, який спеціалізувався на журналістських розслідуваннях. 9 років він працював у редакції газети «Комерсант» і ще рік у «Відомостях». Однак у травні цього року він пішов з журналістики і працював радником з інформаційної політики голови корпорації «Роскосмос» Дмитра Рогозіна. Сафронову не підкидали наркотики, як колись Голунову, і не звинувачували у наклепі, як багатьох його колег. Звинувачення ФСБ доволі страшне – державна зрада. Можливе покарання – від 12 до 20 років тюрми. Чекісти запевняють, що Сафронов нібито збирав і передавав таємну інформацію спецслужбі однієї з країн НАТО про військово-технічну співпрацю Росії з однією з африканських близькосхідних держав. Російські колеги Сафронова впевнені, що це помста Кремля за його минулорічну публікацію у «Комерсанті». Тоді журналіст розповів про наміри Росії продати Єгипту винищувачі Су-35. Стаття викликала міжнародний скандал, а держсекретар США Майк Помпео тоді пригрозив Єгипту санкціями. Контракт зірвався. Писав Сафронов і про найвищих чиновників Росії. Так що впливових недоброзичливців у нього вистачало. Показово, що Іван певною мірою повторює трагічну долю свого батька-журналіста, якого теж звали Іван Сафронов. У 2007 році він працював над матеріалом про наміри російського керівництва таємно продати партію винищувачів Су-30 в Сирію та зенітно-ракетних комплексів С-300 в Іран. Сафронов-старший з'їздив на виставку озброєнь в Абу-Дабі, де знайшов підтвердження цим намірам. Повернувшись в Москву, працював вдома над статтею і навіть пообіцяв колегам надиктувати її по телефону, однак за кілька годин таємничим чином випав з вікна 7-го поверху. Поліція заявила про самогубство, у що ні родина Сафронових, ні колеги-журналісти не повірили. У ці дні десятки журналістів приходили під будівлю ФСБ на Луб'янці з протестами проти арешту Івана Сафронова-молодшого. Однак всіх їх миттєво затримували, у тому числі і відому телеведучу Ксенію Собчак. Нині російські журналісти та адвокати Івана Сафронова готуються до затяжної битви. І від її результатів залежатиме, чи остаточно повернулися в Росію репресії за сталінським зразком, а чи громадянське суспільство все ще здатне прочатися тиранії. Ото таке. Yeah.